Юлія Нестеренко – одна з шести майстрів, які представляли Полтаву на чемпіонаті України з перукарського мистецтва, нігтєвої естетики та макіяжу. Дівчина робить вишуканий манікюр вже 14 років. За час своєї роботи у чемпіонаті України бере участь вперше. У всіх учасників конкурсу дівчина помічає дещо спільне – ініціативність та жагу до розвитку. Після участі у змаганні у команди нігтьовиків з Полтави вже є амбітні плани на наступний рік. Конкурс дает рост. Хочется дальше двигаться, хочется набирать свою команду, чтобы ногтевики нашего города знали, что можно к кому-то обратиться за советом. Мы подскажем, поможем, определимся с номинациями и как бы вместе уже все можем поехать покорять новые вершины. Чемпіонат України охоплює 59 номінацій. Одразу 5 нагород з Києва до Полтави привезли перукарі. Одне срібло, 3 золота та гран-прі. Серед кращих в Україні – Тетяна Яловець. Конкурси для неї не новинка. Цього разу вона отримала золото у номінації «Модний хвіст» та гран-прі у категорії «Гала-зачіска». Це був неймовірно великий опит, тому що у нас була команда перукарів. У нас було 3 учасника. Вони повишають нашу планку. Да? Ми виходимо з зони комфорту і розуміємо, що ми можемо більше і прагнемо, і хочемо. Підготовку полтавських майстрів до конкурсу на себе взяла Оксана Каратепе. Допомагала підготуватися, підтримувала учасників та навіть визначила номінації, у яких ті зможуть бути кращими. Стилістка наголошує, що сучасні майстри мають змагатися між собою та підвищувати власний рівень, а не ховатися вдома. Про конкурс говорить як про підбиття підсумків кропіткої підготовки. Уже сам конкурс, он, ну, это уже результат, всегда на поле. Допустим, я для себя в этом году, я четко увидела, что на поле, не в зависимости от того, какое количество участников, мастера, которые тренируются, их видно сразу. Мне было несложно определить тройку лідерів. Наголошує Оксана і на тому, що у такому складі та кількості учасників полтавська команда вперше приїхала на чемпіонат. Окрім перукарів та майстрів нігтьової естетики, привезла полтавська команда золотою номінації ламінування вій у категорії юніор. Марія Лісніченко, Іван Козаченко, Полтавська телевізійна студія «Місто».